Доброго дня! Ви, напевно, знаєте мою версію виконання легендарного хіта про Саву Ковачевича. Я ніколи не могла подумати, що сьогодні ця пісня стане для мене гімном боротьби за незалежність та невимовної любові до власної країни, за яку кожен сьогодні готовий віддати своє життя. Зараз українську націю хочуть знищити. Вже загинуло понад 2500 мирних жителів, з яких більше 30 діти, а 2 мільйони мешканців моєї країни були змушені тікати. Сьогодні наші герої, наша могутня українська армія боронить не тільки нашу країну, а й всю Європу та весь світ від фашистів 21 століття. Тому я закликаю вас долучитися підтримкою та допомогти зупинити російських окупантів, які поводяться як варвари та не зупиняться на завоюванні моєї країни. Не допустіть початку Третьої світової війни. І нехай пам'ять про ваших героїв, які були оспівані в піснях, не дасть вам бути байдужими сьогодні до долі моєї країни. Люблю вас, дорогі братні народи, і слава Україні!